Tony! Мучил! Та куди ви біжите? Ви недоженатий! Я мучив, треба було собаку брати з собою. Ура! Що тут за гвалт? Куди ти по лісі зараз голову скрутиш? Чого ти сидиш? Мене зараз один одного повбивають. Все, в мене зараз буде давлення. Ой, все, я не можу. Хоч з рідної хати тікай. Маму, хочу їсти. Дітей покорми, ти, мачеха. Не займайте мене. Не поняла, що ти сказала? Закрийте двері з того боку, вашу мать! Чого, Мелька? Вона мене обманює. Милашка, невістка твоя. Може, їй погано, їй відпочити треба. Їй відпочити? Може, це мені треба відпочити? Ти, може, щось перепутав? Так, а я як сказав? Слухай, я так і сказав. Ти ото як здурів останнім часом. Ти коли пив, і то розумніший був. Їй треба відпочити. Цілими днями валяється на дивані, вона забула, що таке обід варити. А я як тараба на дві сім'ї. Хто мене пожаліє? Та не лайся, мамі. Сьогодні ж початок страсного тижня. Не знаю, що не тиждень, то страсті Господні. Ах, сіся! Ах, сіся! Ну, все, залишайтеся з мамою, все. Діть, все, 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 все. Забери своїх дітей! Не поняла. Чуєш, Малашка? Я оце тебе спитати хотіла. А чого це ти воду з постірки виливаєш під мій забор? У мене вишня через те не цвіте, між прочим. Та пішла ти. Що ти сказала? В сраку пішла. Мамале. Ви оце навчили невістку в сраку посилати? А я не знаю, хто лучший учитель, ти чи я. Бо вона мене тільки що теж послала. Нічого собі. Тихо-тихо, да? Угу. В тихому омуті. А я отой мультик на комп'ютері включу. І вони сидять тихо. Навіть їсти не просять. У нас нема комп'ютера. А телевізор свекрухи в кімнаті, вона там серіали дивиться. Хай до нас приходять. Та не в тому справа. А в чому? Не знаю. Не хочеться нічого останнім часом. Вареників хочеш? Зранку наліпила з капустою. Вареників хочеш? Ну, бачиш. Кажеш, нічого не хочеш. Все нормально. Сметанку? Угу. Як маленькою дівчинкою була. Любила залазити на стілець і співати. І всі мене слухали, хвалили. І мені здавалося, що в мене попереду багато щастя і світла. Баба мене молитися навчила. Я з Богом розмовляла, ніби з батьком. Вірила, що він мене чує, не образить. А тепер ні в що не вірю. Не відчуваю якогось захисту. Давай нап'ємося з тобою, як мужики. Все забудем. Мені нема про що забувати, я й не жила. Заміж в 17. Не нагулялась. Так ти тільки свисни, одразу набіжать. А Лаврін? Ну, Лаврін якраз нагулявся. Так я не гулять хочу, а жить. Їздить кудись, щось куплять, сміятися, співать, вірить. Він з тобою спить? Всі вони зі мною сплять. І Лаврін, і Богдан, і Тарасик. Прийдуть посеред ночі з дитячих ліжочок до нас. Ноги на голові в мене, в роті. А я лежу і думаю. Так може це щастя? Ясно. Значить, ніякого сексу. Здрася. Мама, можна на другий поверх? Не можна. А коли можна буде? Навіщо ви його будували? Ви мені казали, в мене своя кімната буде. От як виростеш, вийдеш заміж, твій чоловік буде за опалення платити. Буде в тебе цілий поверх твій, а зараз живемо на першому.
Я думала, заміж треба для секса, а не для опалення. Що? Хто тебе такого навчив? Іди мультик дивись. Да який мультик? Ванька якесь доросле кіно дивиться. Що? Ванька! Ванька, ти де? Ванька, мать твою! Хто тебе навчив такого? Як воно виключається, покажи мені. Як воно виключається, мать твою? Я думаю, що вони замовчали там? Малечі, дай хліб, будь ласка. Синок, я не милашка. Я вже другий тиждень тебе годую. Ну, вибач. Дякую за борщ. Це суп. У мене ці тріски в очах. Цілий день паляв бензопилою твій. І де милашка? Я не знаю, де твоя милашка. Але вона тільки тебе не годує, і дітей не годує. Я сьогодні заглянула до неї в комнату. Діти скачуть голодні по головах. Ну, а сидить, очі вилупила. Я їй зробила замечання, так вона мене обматюкала. Що, серйозно? Ну, вона слів таких не знає. Угу. Матюкала. В тихому болоті таке водиться, що коли вискочиш, назад не запхаєш. Що ти від мене хочеш? Раніше вона не матюкалась. Я не знаю, син, що ти за чоловік. Може, ти щось не те робиш, якщо твоя жінка від рук відбилася? Може, не те, я не знаю. Дякую за борщ, там суп. За останній тиждень. Що я не так сказала, я не пойму. Слушай, де ти шляєшся? Я втомлений з роботи. Що я повинен тебе шукати? Пішли. Давай. Ой, господи. Фазанів опатриш і запечеш. Зайця сам свіжуй. Ти вже мені. Жінка-охотника. Карпо, ти що ти робиш? Страсний понеділок. Серйозно? Ти ж сам колись комуністом був, батько. Христа зривав мене шиї, щоб обманя повісила. Ми дурний був, а зараз розумний. Ти, батько, слухай, не бери гріх. Угу. На небесній бухгалтерії все рахується, а потім рахунок присилається. Ну то йдіть по дріха подальше, ось. Мені ж прийшлють, не во. А може він і тобі? А жінці твої, твоїм дітям. А може, вже порахували? Це намікає через те, що це ти страсний тиждень. Животних вбиваєш і жареш. Дітей нас нема. Завтра управляючий прийде, між прочим. Зайця стушиш? Фазанів в заморозі на майські праздники. Може, мені вточиш? Сама вточиш. Доброго дня! Добрий день! Давай, стрибай. Помагай вам Бог. З великим понеділком вас. Да, ми вже зранку святкуємо. Ну, пробачте мені. Сама не знаю, як це. Все, біжіть до хати. Пробач, невістку. Рік не пробачить. Ой, та куди ж я дінуся? Чого я прийшла? В середу від'їжджаємо до Лаври. Оце людей збираю, щоб автобус наняти. З вас хто-небудь поїде? Якщо хоч одна людина з хати поїде їсти Пасху до Лаври, тоді Бог благословить цю сім'ю. Я в Києві всі мощі знаю, всі церкви, де лежить пір'я з Архангела Гавриїла, де стоїть молоко Богородиці, де образ Святого Миколая, що притиснув злодія до стіни, який хотів обікрасти церкву. Невже притиснув? Чи хопив за руку і тримав, доки ченці не зійшлися з усього Києва. А з того образа пішло світло по всій церкві. Наче від сонця. Ченці подумали, що це пожежа, позбігалися. А коли побачили це чудо, то давай дзвони бить, свічки ставить, молитися перед образом святим. А образ відпустив злодія. А той злодій постригся в ченці
став святим. Так. Пустіть мене з бабою в Київ. Я за всіх відмолюся і за себе. Відпусти, Маруся. Бо якщо не відпустиш, гріх тобі великий від Бога буде. То як це? Дивися, скільки роботи перед святками. А. Хату треба прибрати, вікна вимити, стелю побілити. Це хто має робити? Я сама? Так я все встигну до від'їзду. Я спати не буду, я просто відчуваю, що мені дуже треба. Та їдь, Маланю. Я поїхав би, якби міг. Ні, диви. Помолися за усіх нас грішних. Робіть, що хочете. Будь здорова. Манька Горобець! Тут! Тут. Одарка Синиця? Тут. Ага. Оксана Припелиця? Уже в автобус. Милашка Кайдаш? Милашка Кайдаш? Он вона біжить! Пробачте, свекруха не пускала, поки я піч не домазала. Угу. Заходь. Ти не поїдеш? Як це? Ти ж нікуди ніколи не їздив. Так на 4 дні всього. Так. Да. Зараз. Візьми. Що це? Гроші, що? Телефон собі візьмеш, там якийсь недорогий. Ясно, що недорогий. Дякую. Ну, за що? Ти головне візьми. І одразу мені набирай. Лашка, заходь. Зараз. Пробач мені. Все що? Я готую несмачно. До чого це зараз? Ну що, пташки, полетіли? Ну що ж це як коні? Забули, де їдемо? Лавру! Хвалить Бога, добралися. Оце лавра. Тут поховано 79 мощей святих. Я тобі, дитина, все розкажу, все покажу. Аж в голові закрутилось. З цієї зіниці видно геть увесь Київ. А семи гори? Ну, як туди долізеш, то і Єрусалим побачиш. Що ціну встановити, я не зрозумів? Ну, так дуже великий. Добре. Шеф, слухаю. Ну, як надо, то надо, понятно. Хорошо, минут через 10, нормально? Що договорились? Да. Що там таке опять? Шеф просить, щоб я його погодив по району. Показав. Боже, у тебе будуть вибачі вихідні чи ні? Ні. Дорогі, бухгалтер. Молодец. Щось підказати? Мене баба вчила такому розпису. Це десь в Богуславському районі, так? Так. А ви звідки знаєте? Знаю. А сама розписуєш? Угу. Показати? Так.
бач, в мене тут кілька. Який рідкісний розпис. Але він слобожанський. У мене діця в бабу з Лебедина. А такого я взагалі не бачила. А може поміняємось? Так? Угу. Вибирай. Дякую. І тобі. Я бачу, сестру, ви здалеку приїхали. Семигор. Семигор. Ось де ти. Пора йти до всіх святих. Там, може, заночуємо. До побачення. Вам теж. До побачення. А ти чого не спиш? Та щось не спиться якось. Лягай, бо зранку паски святити. Диви, яка гарна вийшлася. Хороша. А я знаю, що ти не спиш. За Милашку переживаєш. Не переживай. Нікуди твоя Милашка не дінеться. То вона і така якась нещасна ходила останнім часом. Та то навіть жиру. Такий чоловік золотий, такі діти. В клуб ходила кожен день, другий би не пускав. Чого їй бути нещасною? А що, тобі ніколи не хотілося кинути все? Та ти що? А що б ви без мене робили? Амелько спився, ви б на вулицю пішли жити. Ма, ну я ж не про нас, кажу, я про тебе. Ну що, ніколи не хотілося так свого іншого життя? Мене якось... Ніхто не вчив про себе думати. Ладно, піду покурю. Тільки задрімала в цьому клятому хостелі, як хтось почав мене душити. То тебе, Параско, міністратор з Милашкою поплутав і цілував. Господи, прости, про що ти думаєш, Манька? Про те, що й ти. 20 пасок посвятила, і такого зі мною не було. Тяжко на душі. Підмову ще раз повідаюся. А ви сидіть тут, батюшка, через півгодини автобус. Так. Можна вас? Да, звісно. Я б хотіла ще раз повідатися. Що турбує вас? Ой, ну, соромно казати. Мене душило сьогодні вночі. Душило сьогодні? Mm-hmm. Погано спали. Погано. Знаєте, ніколи що? Ніколи такого не було. Воскрес! Боюсь, ти не воскрес. А чого ти так тяжко зітхаєш? Свято ж таке. Втомилась. В Києві так гарно. Просто я як подумаю, що мені треба додому вертатися, мені і жити відразу не хочеться. А мені помічниця потрібна. Ти ж розбираєшся. Залишайся. Житимеш в майстерні. За гроші домовимось. Це мій син, Андрій. Андрію? Де сиди. Познайомся. Андрій. Милашка. Андрій. Ну що? Я не знаю, ви це так сказали, наче Бог почув мої молитви. Давай тобі залиш свій телефон, добре? Чекайте. Тебе заховати?
Андрію? Андрію, посади Милашку в машину, будь ласка. Швиденько. Христос воскрес. Воїстину воскрес. Христос воскрес. Воїстину воскрес. Заходь, Миласю. Заходь, не бійся. Андрію, ти оці коробки винеси і розкладачку з кладовки принеси, добре? Добре, добре. Зараз ми тобі тут такий віп-хотель зробимо. Може, затісно? Та ні, прекрасно. Я зараз постіль принесу, ти роздивляйся поки. Синок, поможи. Давай. Христос воскрес. Воістину воскрес. А де Милашка? А хіба я знаю? Спитай баби Пороски. Іди сюди. Баба Пороска! Баба Пороска! А де Милашка? Христос воскрес. Воістину воскрес. Де Милашка? Та ти знаєш, чекала 2 години. Мабуть, пішла в город. Вона казала, що їй Київ так сподобався, наче на світ народилася. Воно скоро буде. Чи рейсом, автобусом прийде, чи маршруткою. Що їй там робити? Не же грошей нема. Я пойму, ви щас серйозно, чи що? Ти хоч пасочку. В лаврі свячена. А яєчко? На, синок, на. Зараз буде. Куди ж вона дінеться? Горедом ходжу, не личу нікого, серце моє плаче. А ти красиво співаєш. Я працюю на пісенному шоу, мені цікаво. На якому? «Україна – моє голос». Правда? Адміністратором. Це моє улюблене шоу. Я його з самого дитинства дивлюся і завжди мріяла там. А ти, до речі, дуже гарно співаєш. І в нас зараз відбір. Приходь. Та ні, я опозорюся. Ну, можна ж спробувати. Ти подумай. Андрійчку. Давай. Андрію, пішли вже. Іду. Ти обов'язково подумай. Малася, як ти? Добре, дякую. Ти ж мені дивись додому подзвони. Щоб не переживали, добре? Ну, давай. Ну що, Богданчик? Маму не видно? Ні. Прости мене. Я погана дружина і погана мати. Вам буде краще без мене. Я перестала щось відчувати. Прости мене. Не можу повернутися. Вітаю, сестру. Дозволиш? Я відразу впізнав тебе
і зрозумів, що ти обрана, позначена Богом, особлива душа, але ти згубила дорогу. Адже ненависть породжує сварки, а любов відпускає всі гріхи і провини. Тобі потрібен поводир, який навчить тебе любити і покаже вірну дорогу. Куди? У мене є квартира на Печерську, і ми можемо разом Слухайте, з тобою... Слухайте, ідіть звідси. Що? Я зараз кричатиму. Від жінки гріх пішов. Від жінки ми народжуємось, і від неї ми всі помремо. Пам'ятай про це, сестро. У мене все добре. Зніми куртку. Думай. Все. Не хвилюйся, все. Ходімо. Ой, верше, мій верше. Андрюха, Андрюха, ну сколько можно? Где вы их вообще берете? Нельзя было сказать, чтобы она что-то другое пела. Я... Сколько я это слушать должен быть? Через одну верше. По какому критерию мне их оценивать? Слушай, ты можешь что-то сделать, вот, неожиданное, да? Давай, вот, вообще не твою, а? Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман. А я йду такая вся, Дольче & Габбана. Я йду такая вся, на серце рана. Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях. Владимирський централ, вітер северний. Ну, досить. Пішли покурим. Ти класно співаєш. Пісню підберем. Але тут, розумієш, потрібно щось особливе. Потрібен якийсь особливий факт з біографії. Ну, в мене немає чогось такого особливого. Я сама з багатодітної сім'ї, найстарша. В мене п'ятеро братів і сестер. Цікаво. Вірші пишу. Угу. В клубі з дитинства співаю. Угу. Тебе двоє дітей? Так. Ти заміжня. Угу. І Андрій сказав, що ти з дому втекла? Це тема. Це зможе спрацювати. Ми тобі таку пісню підберемо. Це буде наче меседж до них. Або навпаки виклик. Феміністична тема. Жінка має право на власне життя, на власні рішення. На кар'єру. Вони ж не питали в тебе, чи хочеш ти дітей. Може, ти взагалі child-free. А суспільство, чоловік вимагають. Але твоє тіло належить тільки тобі. Христос воскрес!
Господи, прости меня, душечка грешна. Ой, і що ж ми скажемо? Ну, поминем моїх свекра і свекруху. Хороші були люди, добрі. Христос воскрес! Воістину А що, не вернулась Милашка? А ви що, не бачите? Я вже давно не добачаю. Ну так, да, шоколадні конфети від карамельок гарно відрізняєте? Бо вони м'які. У мене жувати нічого. Я добре пам'ятаю твоїх батьків, Омельку. Золоті люди були. Ніколи не зобіжали свою невістку. Так, це правда. Налий, бабі. Хрін мені, так? Царствіє небесне. Христос воскрес. Воістину воскрес. Парашко, а де ж ти загубила кайдашеву невістку? А вона не маленька. Сама вирішила загубитися. То ми ж тобі її довірили, чи як? А вам довірили її батьки, коли заміж віддавали дівчинкою. А ви з нею знущалися і з дому вижили. Ну так, да, я всьому винна. Звісно, я всьому винна. Христос воскрес. Вона бідолашна кожного дня мені казала. Яке щастя, що ви мене взяли до Києва. Я наче на світ народилася. Свекруха не штрикає, мотря не погрожує. Ви що думаєте, що я свекруха не натерпілася? Може. А ти чому вчиш? Що не правда, чи що? Поїдь, дочку, помолися за нас, за всіх. Такий святоша став, аж противно. Так, треба щось робити. Поїхала 4 квітня, пропала 8-го. По що смс-ку прислали? Ну, а ви по цьому номеру дзвонили? Дзвонили, звісно. Спочатку трубку не брали. Чи з телефону відключили. А як ви жили останнім часом? Ви не помічали, що ваша дружина має... Що? Якісь інші стосунки. Які інші стосунки? В смислі? Взагалі, весь час вдома сиділа. От і не сиділась. Вибачте, ми не можемо вам нічим допомогти. Як? Жінка ж пропала. Ну, вона добровільно від вас пішла. Попередила, що в неї все хорошо, вона не хоче вертатися. Як це добровільно? В неї двоє дітей. Можете позбавити її через суд материнських прав. Нащо її позбавляти? Просто її знайдіть. Ми не можемо шукати людину, яка не скоїла злочин. Яку людину? Вона жінка. Хіба вона щось зображає? Якщо ви не в курсі, то чоловіки і жінки в нашій країні мають рівні права. А може ви її били? Чи знущалися? Я її пальцем не трогав. Ми душа в душу жили. Ну, я не знаю, ну порадьте нам хоч щось. Ви можете написати заяву. Але краще буде, якщо ви підете в те місце, де вона зникла, з фотографії. І розпитуйте у людей. Чию фотографію? Мою. Я прошу вибачення. Не бачили цю? Будь ласка, скажіть, ви не бачили ось цю дівчину? Може, не бачили? Скажіть, ви не бачили тут цю дівчину? На жаль. Не бачили ось цю дівчину тут? Дурачок чи що? Я хотів... Я ж... Що? Щось я не пойму. Це базар чи лавра? Ти ж хотів сюди приїхати. Сходив якось в церкву, може. Та щось я не відчуваю тут Бога. Цікаво, що вона тут відчула. Що змогла кинути мене і дітей. То, мабуть, ми винуваті. Я винуватий. Я любив її, вона зрадила. Життя їй захотілося нового. Коротше,
піду в суд, подам на розвод і заберу права на дітей. Все. Ти піди ще попитай. Да. Ну, може, поїси? Так, потом. А то у мене ноги болять вже. Хорошая закуска. Хочешь? Що з тобою? 3 роки не пив. Олександр. Омелько. Я тобою восхищаюсь. А ну перестань. Народ! Слухай. Як ви тут живете? Плохо. А зараз хорошо. Каштани. Вибачте, ви не бачили ось цю дівчину? Ні, незнайоме обличчя. Дякую. Вибачте, ви цю дівчину не бачили тут? Ніби обличчя знайоме. Але не можу згадати. Це моя дружина. Вона поїхала з дому, не вернулася. Послухайте, в неї вдома 2 синів. Я не знаю, що робити. В міліції сказали, її не хочуть шукати, бо вона сама пішла. Я справді не знаю, як ми без неї будемо. Слухайте, ви знаєте що? А ви мені залиште свій телефон, добре? Давайте. Ви мені запишіть. Раптом я щось згадаю. Я подзвоню. Лаврін, дякую. Вибачте, ви не бачили цю дівчину? Оцю? Ні, не бачила. Дякую. Я к тебе приеду в июні. От допишу і приеду. От такі карасі. Тато, о. Це що таке? Це Олександр. Олександр. Він... Мать, ідемо. Та підожди, ну пішли, ну пішли, підожди. Пішли, ну, пішли. Давай, він давай. До нас приїде все, все, все. В июлі. Давай, да, давай. Саша. Да. Домой, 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 домой. Та я що ти мене, я що тобі, пацан? Як кастинг? Прийшла на другий тур. Підеш? Не знаю. Ти ж заради цього в Київ приїхала. Тебе шукали. Хто? Молодий чоловік. Твій чоловік. Коли? З півгодини тому. Первые 15 минут надо забить 2 гола. Ну, да, ну 100%, да. Ну то как по-другому, конечно. Ну, противник. Ну, судья, судья, ну, не прав. Да. Опа. Лиша Українка.
Девушка, а почему ваши яйца? Сань, не яйца красят человека. Може, вам майстер-клас провести? Всього 50 гривень коштує. Девушка, извините, мы за нашу сборную приехали болеть. Мы не по писанку вообще. Извините, мы отдыхаем. Идемте, придурки. До свидания. Ось що ми робимо. Ти втекла з дому заради участі в шоу. Ні, не заради шоу, просто я... Неважливо. Ти втекла заради участі в шоу, так буде краще. Ти зараз спілкуєшся з кимось із своєї родини? Я не хочу про це говорити. Окей, не треба. Я навела справки і зробила одну заготовку. Слухай. Учасниця родом із знаменитого села Семегори, яке колись описав в своїй повісті «Кайдашева сім'я» Нечуй Левицький. Сенсаційне співпадіння. Нашу героїню звати так само, як і одну з героїнь повісті, а саме Милашка Кайдаш. Але, на відміну від своєї героїні, Милашка не стала терпіти жорстоке ставлення сім'ї, яка стала на її шляху до мрії стати співачкою. Вона залишила чоловіка, двох маленьких дітей і поїхала в Київ. Чи переконає вона нас? Ні, вибачте, я не хочу, я не буду. Привет. Привет. Я пришел извиниться. Вчера немножко перебрали. Ничего. Вы хотели что-то придбати? Да нет, просто запал на тебя. Я замужня. Бывает, а я разведен. Пойдем ты мне Киев покажешь. Я не знаю его, я не местного. Ну ничего, я тоже не местный. Ну пойдем просто пошляемся. Ты шампанское любишь? Не. А что ты любишь? Не заважайте мені, я на роботі. На майстер-клас можна? Звичайно. Так. І мене научи. На пошті був. Посилка з Києва. Києва. Ну, да. Та ти що? Ого! Ідіть сюди. На, глядь, скільки вам тут все. Беріть. Розгрібайте. Що, даже читати не будеш? Зараз прочитаю. О, все. Що, от Милашки посилка? Угу. Рубає цілий день, наче завтра дома. А я зібрав все. У меня пистолеты и пистолет. Высоко над полум'ям тримай писачок. Похож? Таке собі. Ну, прическа. Так, все, больше фигней в жизни не занимался. Пошли гулять. Я на роботі. А сколько это все стоит? Одна писанка 50 гривень. А их тут всего сколько? 60 приблизно. Ну, тут даже больше. Заверни мне все. Что ж вы с ними делать будете? Повешу на елку. Тебя как зовут? Милашка. Как? Милашка. А я Саша. Сашка. Милашка. Да нет, ключ, я тебе говорю. Ну... Вокруг терриконы, клумбы розовые по всему городу. Недавно аэропорт новый отгрохали. А стадион к Евро.
Ты вообще в Донецке была? Я нигде не была. Это ты зря. Скажи, а почему ты от мужа ушла? Я не пішла, я втекла. Что, бил тебя? Ні, він хороший. Таракани. Які? Вот такие. У тебя в голове. Ты с тараканами, я сразу понял, это мой меч. Стихи пишешь, да? Угадал? Я в Донецке нормалек стою. У меня строительный бизнес. Футбол это так, хобби. Хлопец я прямой. Если нравится девочка. Ку-ку, ты меня слушаешь? Он так Марка на коника схожа. Таракан. У тебя, кстати, замочка случайно нет? По делу. Маласю. Маласю, я книжку в тебе візьму. Малась. Коханий, я знову плакала всю ніч, згадуючи твоє рідне обличчя і теплі руки. Я не знаю, як жити без тебе. Кожну ніч я ловлю тебе в сні, щоб сказати, як сумно і тяжко я проводжу без тебе всі дні. Дякую за вечір. Слушай, пойдем завтра со мной на матч. Фан-зон. Я не знаю, за кого болевать. Ну, ты сама потом почувствуешь, за кого. Как я вчера почувствовал. Что? Что нужно болеть за тебя. Да, мне навряд выйти. Мне уже треба йти. Короче. Я хочу тебе все. Пойдем со мной. Пойдем. Ничего не бойся. Алло. Лавріна. Добрий вечір. Лавріна, я не знаю, як сказати. Це з Києва дзвонить. Вася! Лаврін, то ти? Да, це я, ну, відкрий. Що случилось? Ну, блин, ну, срочно! О, давай. Що случилось? Милашка знайшлась. Я тебе прошу, виручай, машина срочно надо. Друже, вона ж не на ходу. Всі відмовилися митувати, а тріпатися забрали. А мотоцикл? О, ти ж не будеш до Києва вночі на мотоциклі їхати.